19 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. 107881 електронний рецепт виписали лікарі на Хмельниччині. Вивчити думку громади щодо приєднання Славути та Нетішина до Рівненської області має створена робоча група. П'ятий міжнародний фестиваль «Імпреза» відбувся у селі Самчики Старокостянтинівського району. 107881 електронний рецепт виписали лікарі на Хмельниччині. Такі дані наводить Національна служба здоров'я України. Електронний рецепт за програмою «Доступні ліки» діє у первинній ланці сімейної медицини з 1 квітня цього року. Як це відобразилось на обслуговуванні пацієнтів, розповість Тетяна Ворожцова. Красилівчанка Людмила Скокова на прийом до дільничого терапевта Красилівського ПМСД Людмили Волкової прийшла не вперше. Та вперше її виписують електронний рецепт. Жінка відразу пішла до аптеки. По електронних рецептах отримала ліки, три препарати, за один доплатила 53 гривні. От, тому що вони кращі, але вони дорожчі коштують. От, так що поки всім задоволена. У дільничого терапевта Красилівського ПМСД Людмили Волкової зареєстровано 2100 пацієнтів. З них більше половини, каже лікарка, мають підвищений тиск. Усі отримують препарати за програмою «Доступні ліки». Кожного дня майже більше 15 чоловік виписуємо ми ліки, доступні ліки. І ефект є. Зменшилось кількість гіпертонічних кризів, зменшилось кількість інсультів. Тим, хто не може прийти самостійно, допомагають родичі. Ми виписуємо рецепти. Діти, внуки, такі, що лежачі, ми виписуємо їм, але родичі беруть в аптеці ці ліки для них. Навіть для лежачих ми теж виписуємо по програмі «Доступні ліки». Головний лікар ПМСД Олег Ватажук наголосив, що у Красилові і в районі майже всі аптеки приватні, комунальна за 25 кілометрів. Антонінська аптека номер 22 комунальна, яка знаходиться за 25 кілометрів від міста в Семети Антоніни. В місті самому з 20 тисячами населення комунальних аптек немає, є тільки приватні аптеки. І тільки одна аптечна мережа працює з нами по програмі «Доступні ліки». Це трошки замало. Тетяна Шаповал – пацієнтка Хмельницької міської амбулаторії номер 5. Каже, електронний рецепт – це зручно. Влаштовує, що я приходжу, швидко мені виписують тут рецепт, і я йду, я знаю, куди мені йти треба, в поліклініку вдругу і в СД аптеку за ліками, за цими. І мені видають ці ліки. Дуже зручно, дуже швидко і, як кажуть, прогресивно. Єдине, пацієнти є такі в нас похилого віку, які мають звичку, або вони не користувалися мобільними телефонами, або десь загублений номер і помінявся, тоді вони не обслуговуються і треба провести процедуру заміни номера. За словами заступниці завідувачки міської комунальної аптеки Віола Тетяни Новак, фармацевти до електронного рецепту ще не звикли. Система може зависати, ну тобто от тут незручно. Зручно з якої сторони? З тої сторони, що унеможливлюється помилка в лікарів. І коли вони виписували раніше рецепти, може було незрозумілим почерком виписано, може бути доза якась не така, ми переписували, люди ходили, також це було тоді незручно, то зараз такого нема. Паралельно з електронним рецептом, який діє лише за програмою «Доступні ліки», діє і звичайний паперовий рецепт. На паперових носіях виписуються рецепти під час амбулаторного лікування різних груп населення, які мають пільги. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. Двох кандидатів у народні депутати за виборчими округами від Хмельниччини зареєстровано у Центральній виборчій комісії. Інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 193-м виборчим округом майже Кам'янець-Подільський та Новоужицькі райони та місто Кам'янець-Подільський від політичної партії «Правий сектор» балотується Олександр Попов. Інший кандидат за 193-м округом – начальник головного територіального управління юстиції в Хмельницькій області Віктор Худняк. Чоловік – самовисуванець. Станом на 17 червня у Центральній виборчій комісії зареєструвались 8 кандидатів від Хмельниччини. Раніше це зробили Вадим Лозовий, Олександр Герега, Володимир Мельниченко, Сергій Мельник, Антоніна Бойко та Олег Дубовик.
Створити робочу групу, яка вивчить думку громади, а також економічні та географічні переваги приєднання міст Славута та Нетішин до Рівненської області. До такого рішення дійшли представники Славутської громадської організації «Майдан» та міські голови населених пунктів під час круглого столу, який відбувся у Славуті. Нагадаю, пропозицію вийти із складу Хмельницької області містам Нетішин та Славута запропонували представники громадської організації «Майдан». Подробиці далі у сюжеті рівненських колег. Це місто Славута. Від Рівного сюди 76 кілометрів. Минулого тижня представники місцевої громадської організації «Майдан» запропонували приєднати Славуту та ще одне місто Хмельницької області – Нетішин до Рівненщини. Ніщо не забороняє нам, ні Конституція, ні закон, зараз робити напрацювання, щоб коли буде укрупнення вже областей, нам приєднатися до більш, скажімо, нам ріднішого там і етнічно, і географічно, і культурно Волинського регіону. Пропозицію приєднати Славуту та Нетішин до Рівненської області представники громадської організації «Майдан» озвучили після того, як був оприлюднений проект закону, який підготували народні депутати від Хмельниччини, який стосується наступного етапу децентралізації – укрупнення районів. В перспективі на Хмельниччині їх має бути три. Про Славутський район в проєкті не йдеться. Коли ми розмовляли з депутатами обласними, з головою обласної адміністрації, обласної ради, вони озвучили, що буде Славутський район. Ми, відповідно, що… Ми тільки заспокоїлись, розуміємо, що це є справедливо, це є правильно. А коли ми побачили зареєстрований офіційно проєкт закону, значить, вже на сайті Верховної Ради, ви розумієте, які наші здивування. Де Славутщина, де Славутський район? Міські голови Славути, Нетішина та представники громадської організації «Майдан» вирішили звернутися до народних депутатів з проханням відкликати цей проект закону та відправити на доопрацювання. Водночас міський голова Нетішина Олександр Супрунюк те, що Славутський район має зникнути з карти Хмельницької області, розцінює як неприхильність з боку влади. Ми зараз чужі для Хмельницької області. Я відчуваю це на собі. Василь Богданович, на собі, мабуть, відчуває. Місто Нетішин. Буду говорити по ньому. 144 мільйони це мені дали атомна станція за півроку, ті, що вони заплатили податки в ПДФО у бюджет області. Що нам назад вернулося? 3,2 мільйони цього року. Нетішин, здається, по логіки, повинен бути, я раз ми стільки даємо, то відповідно і мали йому щось отримати назад. Так само і Славута. Щодо Рівного, ми так само будемо чужі там. Ілюзії не треба будувати. Яка запорука успіху нашого? Це громада активна. Щодо цікавого відношення до Рівенщини, я хочу сьогодні Рівенщині подякувати, тому що Рівенщина заслужила великий авторитет в особі громад Славутщини і Тішин. Ми часто відвідуємо туди. У нас дуже позитивний став імідж з Рівенщини по медичній допомозі, по послугах наданню і так далі. Там і технічне обслуговування проводяться. Тому ми бачимо системний підхід, ми бачимо більше об'єктивізму, ми бачимо більше враховують думки громади. Представниця Хмельницької облдержадміністрації Світлана Пасічник каже, упередженого ставлення до Славутського району немає і одразу називає втрати, які понесе область в результаті його від'єднання. Це втрати, ну, дійсно, фінансові і, скажімо, моральні, соціологічні, це як, ну, негативно для області, тому що дійсно тут розташована атомстанція, яка називається Хмельницькою атомною електростанцією. Тут є промислові підприємства великі, тут зайнятість населення. Ми цінуємо район за активність в процесах децентралізації. Я обласна, я не бачу якогось такого відношення негативного. Як пояснив консультант Офісу реформ Асоціації міст України Василь Курилас, наразі процедури об'єднання населених пунктів з різних областей не існує. Водночас, з його слів, таке приєднання можливе в перспективі. Для цього мають бути внесені зміни до закону про адміністративно-територіальний устрій України. На засіданні присутні вирішили створити робочу групу, яка вивчить думку громади, а також економічні та географічні переваги приєднання міст Славута та Нетішин до Рівненської області. Прийняти в свій склад цей регіон голова Рівненської облради не проти. Щоб громада була себе могла забезпечити і щоб вона могла розвиватися. Це саме головне. А області буде тільки добре, коли громада буде себе забезпечувати, буде гарна громада і багата громада. Дарина Денисенко, Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини Поділля Центр.
Житловий будинок горів сьогодні уночі у Красилівському районі. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Гричанюк. За його словами, пожежа сталася у селі Медці. На момент прибуття рятувальників палало 14 метрів квадратних будинку. Пожежу локалізували та ліквідували. Травмованих та загиблих немає. Причина займання наразі встановлюється. П'ятий міжнародний фестиваль «Імпреза» відбувся у селі Самчики Старокостянтинівського району. У ньому взяли участь 35 учасників. Про це розповіла заступник директора Державного історико-культурного заповіднику Самчики Інна Коломієць. Як відбувався міжнародний фестиваль, бачив Михайло Жила. Я дуже дякую, що незважаючи на таку спеку, ви сьогодні сидите і нам голосно аплодуєте. Дякую. Олександр Грищук приготував куліш та юшку. Чоловік працює електромонтером на місцевій ГЕС. Каже, у такий спосіб підтримує фестиваль. Каші наварили ми 40 літрів, юшки наварили 100 літрів. Пішло крупи 8 кілограм, почеревини 6 кілограм, цибульки старої, бутилочка олії, ну і водичка, сіль, перець по вкусу. Для рибки пішло 7 кілограм карпа хорошого, ну картошечка, сіль, перець по вкусу. Сьогодні до свята, Зелена неділя, Тріця, як ще кажуть, відбувається ніби свято, концерт, імпреза по-самчаківськи. Це вже війшло як в традицію. У нас такий невеличкий юбілей, 5 років. Ось буде концерт, звісно, для жителів села та для гостей. На фестивалі усі охочі могли ознайомитись із самчаківським розписом. Представляю сьогодні свої тарілки декоративні з гербом Самчик і обрамлені самчиківським розписом. І картини, там теж на картинах в мене є там як дерево життя. Основний такий якби елементи такі самчиківського розпису це є вазон. От там в картинах він і представлений. Відвідувачі та гості могли придбати тарілки чи картини самчуківським розписом. За кухонну доску просили від 150 до 300 гривень. Відбувається фестиваль. Раніше був всеукраїнський, тепер це фестиваль міжнародного рівня. Імпреза по-самчаківськи у Зелену неділю. Власне, це захід такий започаткований з одного боку з метою привернення уваги і цікавості до саме ось таких історичних населених пунктів, зокрема нашої Хмельниччини. З іншого боку, для популяризації літераторів, письменників, авторів, які творять. Отакий симбіоз. Павло Хорошенюк приїздить на фестиваль щороку. Самчиківська імпреза завжди приваблює не тільки мене одного, а приваблює моє сімейство. Я приїхав сьогодні з дочкою, внуком, дружиною. Самчики відроджуються своєю красотою. Палац, це який сьогодні. І він приваблює. Я думаю, що він має приваблювати не тільки мене, там ще людей, а великий загал людей, які будуть туристично приїжджати сюди і любуватися цим парком, цим закладом. Анна Багряна на фестиваль приїхала з Болгарії, де мешкає 4 роки. В Самчики я тут вперше, я досі не була на фестивалі, взагалі в Самчиках не була. І коли вони мені розповіли, як проходив фестиваль попередні роки, звичайно, я заінтригувалась, мені стало цікаво і одразу погодилася поїхати. І те, що я побачила, мене, звичайно, захопило. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!